Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. І так, тут у мене такі зміни відбулися. А саме я от рішившись купити, продав дві сівалки ті наші по 5-4 метри СЗшки. Чому їх продав? Бо вони стали глючити сильно, там їх вивертало, не можна було сіяти взагалі. Прийшлось продати. Купив отаку штуку, це типу полольник. Зразу щось там і вносить може. Але зараз він тільки повольний, ну тільки поле. Так. Ну да, бачите, сорняка тут нема. Він оказався саме такий вигідний, 9 метрів, щось там 400 з чимось тисяч стоїть. Да, у мене вже грошей майже немає. Я ще продав камазовського прицепа. Не знаю, камаза самого може буду продавати, бо потім я все одно буду всі вантажівки продавати. Але тут в мене з'явилась ідея. Так, подождіть, зараз покажу, що я ще в оренду взяв. Я ж взяв ось цього Т-150-го, я таку сівалочку. Так як у нас наші дві СЗ-шки вилетіли, скажімо, через свою глюченість, взяв Т-150-го в оренду і от сівалку. Так, далі зараз, що в нас там? Тут оцей Т-150 вже сіє, це останнє поле. І тут ХТС культивує. Ще МТЗ-вка пирскового поле від бур'янів. Виявляється, я даремно там Т-150 не пирскав отут. Ой, цей насмарк. Ну, в общем, і дивіться, що я хочу. А я хочу купити, тут на соя появилось. Це поле вже чіпати не буду. Хоча тут теж соя, я його ж тоді купив, продав. А от ось це поле. Треба купити, так як воно. Я його планував раніше купляти, тим більше. О, ще і тут соя. Вообще круто. У нас грошей ні на що немає. У нас залишається зараз. Так, дивимось. Соя в нас буде чи цей місяць. Ну, до тих пір. Хай в мене буде 200 тисяч там, допустимо. Ну, я ще продам щось. На вантажівку по-любому якусь треба оставити. Ну, більш цього це ЗІВ останеться. Він саме дешевий, його толку нема взагалі продавати. Ось цього ЗІВа. КамАЗ продам із-за того, що він трошки нестабільний. Якось поки що так. Ну, і ЗІВа теж, мабуть, продам, бо... Ну, нема на його там, скажімо. Той прицеп камазовський, що на йому, він не дуже підходить. Треба нам буде потім купити одну на початок нормальну вантажівку, а не мати їх 10. А купимо прицепів два отаких. Буде наша суть така, що буде два таких прицепи і одна хороша вантажівонька там на 50 кубів, допустимо, 50-60. Так буде краще, чим оце всякі там зіли, камази, оце все. На кучу. І нам от ще 1,5 цих мільйона буде треба. 1,5 мільйона. Так, цей тут собі шкребає, взагалі не видно. Ну, різниці ніякої не видно. І на це поле вже добре, бо не будемо навнести в цьому сезоні, а треба... Треба буде почекати. Так. Я би щось зробив би. Може візьму покультивую. Трішки. А потім хатилівка буде вільна. А я навіть не знаю, що я її буду тоді робити. Буде без роботи виходить. Ось до типове, там біля бусика, дуже близенько. Потім ще колись купимо ось це все, переорим, і в нас буде вже викуплена якась хоч територія. Ось ця зона. Яка на карті виглядає мікроскопічною.
Я зараз думав, куплю ці грядки і засію їх теж. Зразу тако там змовочу, що те можна, що не можна, але потім бачу, що у нас там соя є, а на сої можна буде заробити більше. Тим більше, якщо я її. Так як в мене є сушарка вже. А, це горох. 57. 57. А та касова скільки коштує? 51. Ну то нам вийде досить так непоганенько. Там 14 гектарів. 14 множимо приблизно на 3. Це що вийде? А, ну там 3 не буде, там трошки менше. Ну нехай. 4. Так, щось оце є. Щось небагато й вийде, виходить. Десять на 3, це в нас 30-точка, і ще 12,42. Ну, 40 кубів там, припустимо. Бо там не внесено добриво 2 рази. 40 кубів, 40. Ну, 2 мільйони буде. Поле, скажемо, зразу й окупиться. А тільки ми вже ніяк не встигнемо посіяти знову на тому полі. Що там ми посіємо? Не знаю. Щось посіємо, якийсь там овес може. Все ж таки, мабуть, я зараз продам камази наші. Нічого, потім купиться. Він своє відпрацював. Так, прицепи, цей прицеп теж. Дивіться, у нас вже, скажімо так, нормально грошей. Ще не зовсім так і багато, і... І поле буде наше. Якби ту драпавку взагалі де купляв, би було ще краще. Але поки що якось так. Так. Нарешті хоч щось зараз завершиться. Так, подивитись по карті чи інші. Так, цей ходить. Цей ходить. Цей ходить. А, тесто. Ні, тесто 50 зможе розкидати. Ой, ФТЗ. Добриво тільки вже на наступний етап просто. Як появиться перші ці, як вони там, стебла. О, от щось такі прогалини виходять. Поля кривенькі виходить, чи що, я не знаю. Нема вже що культивувати. Це так да. Четверте поле. Ого, перше поле теж соя. 200 гектарів. Там то було би вже. Так, зараз підсчитати. 200 гектарів. 200 гектарів на 3600. 600 тонн. 600 тонн на 50 просто. Важко посчитати 600 на 50. Скільки мільйонів виходить? 35 чи що?
600, 60 на 50, то це буде 3 мільйони. А так вийде 30. 30 мільйонів, що реально? Але скільки коштує? Вигідно. А на рахунок цього поля, як я поняв, воно ж, да, дивіться, ще оця вся трава продається зім. Тут і видно, що немає тут той гектатури. Там таке, що ще б одну сівалочку взяти в оренду. Бо сіяти... А, ні, мабуть, ні. Сіяти ще багато. Так, наша соя. Ще не наша ще. Надіюсь, я її куплю. Захід акро... Бусінес якийсь. Тут якась низина, чи що це. Так, цьому ще сіяти і сіяти. Цьому ще шкребати і шкребати. Цьому теж багато ще сіяти. Де МТЗюк? Так. Це вже опирскувач менший, да? Їдемо зразу, хай там пшикає. Да, ще треба покладати. Тут то ще може досія, от те поле довго ще буде сіяти. Щось тут ці такі пропуски. Нам головне посіяти, а все інше зробиться потім. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Так. Це дуже щось довго ходить. Цього треба, мабуть, відправити до бази, хай їде. Думав, що він не туди їде. Так, комбайни, комбайни потім повладим, бо є вже трошки зношення. 10% вже буде втрата трохи, мабуть. Взяв би дійсно сівалочку ще одну. Мабуть, треба й взяти ту ж саму в оренду. Казала себе найкращою. Да, тут є ось 115 метрів. Це скільки? Це 9, всього 9 метрів. А скільки 2 модуля? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. 8,7 метра. 9, ось купляти.
Оу, орендувати. Не те нажав. Так. Оп. Щось вона танцювати починає. Нам треба наш бусик. Хоча, мабуть, дарма я взяв, тут ще не багато сіяти. Я б з цього поля взяв би просто матея. Так, що бусик? Бо в нас у бусику мішечки. Можна заглушити. Я то, звісно, не хотів. Ага, добре. Це все? Насіння закінчилось. Треба буде по-любому купити ще одну таку сівалочку. Вибираємо. Що тут у нас? Чи є тут що сіяти? І їдемо через поле зразу сюди, з того кінця будемо. Так, а чому те застоїть? Ти мене напрягав твоєм ДЗ. Що? Ну от що таке? Головне, що гроші він то бере. А їздити не може. Не вміє. Чупі-чупі. А, ще дивіться, чого це таке робиться з курсплеєм? Куди він мені малює? Що це? Так, цей пасажир доїжджає. О, блін, а якої ти біди? Воно мало би... А, я не те нажав. Я перепутав кнопки. Мало закрити кришки, а я взяв замість того. Трошки не те нажав. Ріл Н. Перепутав. Газани, газани. Як йому важко їхати. Так на тях їду.
50 гектарів. 50 гектарів буде в нас гірчиці. Тут теж розбагатієм трішки. Діво довге буде. Хотілося би, щоб воно скорі сіялося. Все. Це при тому, дивіться, я тут пропив. Дивіться, пропив. О, вже не треба. А, ну, коротше. Даремно. Втрата часу була і грошей. Я просто вже забув, як воно працює. Оказується, що це без того. До посіву кропити від бур'янів. Не встигло пройти вічність, а я ще тут сію. Так, треба подивитися, хто ж там. А де МТЗ? МТЗ дурне десь застрягло знову у лісі. Задовбав він мене. От ти тут забувся. Ого, як він сюди заїхав? Придурочне. Ай-яй-яй, так, там не багатенько ще. От тут, а то ух, багатенько. Ну, ча, таке ще. От, а, ще ж оце поле, оце було тут. Відправимо туди кого? Ось відправимо. То лівий повмані. Give it for money, give it for money. Довгенько. Так, дозаправив я сівалочку на цю. Поїдемо на тих там, той кусочок невеличкий засіяти. Задовбенило, я не знаю, якби 200 гектар було б, ой, 200, там, 1000, то це капець. Це просто капець був би. Той ж кребе вже півдня. Опирскувач там взагалі ужас. Весь час десь бореться кудись, не туди, куди треба. Та взагалі не їде. Ну що ж ти не їдеш? Газо! Не, пропуски поробив. Нічого тут на кілограм. Скільки молотиш часу, стільки потім сієш. Тут потім знов пропити. А, я за 150 буде шкребати. Шкребати і шкребати.
Чому я розділив це поле? Тому що той кусок, потім я його відкину, він буде під якусь базу, може там які курники, ну щось буде там. Ще придумаємо. І дуже коряві курси виходять. Дуже просто, ужасні. Так, продовжуємо сіянку цю нашу безмежно радісну. Так, так, так. Ну ще не багато, я вам скажу. Остатні гектари йдуть. Так, зараз, мабуть, дійду десь ще трошечки. Чіпі-чіпі. Ну, проходочку зробимо. А далі наймит саменький. Десь, мабуть, отсюди. Кстати, можеш там скидочки. Ага, 700, я його бачила. Тільки то трішки не то. Не та потужність. Якщо що нового купимо. К-701. До речі, яка там ціна на першого К-700? Пуру-пуру-пу-пу. 3600. Тут у нас 300 коників уже. Забавний трактор. Да, той нас там ледве розвертається. Може йому поїхати допомогти, чи може він сам розбереться? Та сам розбереться. Чіпі-чіпі. Так, зараз МТЗівка. МТЗівка, як завжди. Да, я
затупинив. Треба було зразу зробити. Так, а це вже за то. Та якби все, да? Блін, поки він допихтить до поля. 57-е. Так, 57-е, да. То там 54-е ще можна нечайно. То поїде, то на вічність буде. Так, що це? Нормально тут йому, все добре. Я от не пам'ятаю, де яка сівалочка. Де моя, а де не моя? Обов'язково треба буде купити нам. Зараз буде час розкидання. Ще ж добре, за яке я забувся. Буде займати ще вічність. Я не знаю, треба зразу, мабуть, купувати 6 тонн, мабуть. Це 300 тисяч. Ай-яй-яй, як я повітря купити маю? Так, сівав кудись такого поставим, поки не буду я тут займатися тим виставленням. Так. Що в нас тут є? Це в нас пусто. Так. Та мабуть, там уже нічого не треба робити. І шкрібає сюди. Можна видаляти курс. Дивіться, у нас тут ще насіння багатського і доброго. Я його завезу на вазу, я його не викину. Ну, бо як я віддам назад свалочку. То воно так якби анулюється.
Так. Непоганий трактор. Можна було купити ще такого. Хто так сіє, як я? Як він надоїв? Що йому зараз зроблю? Видалю цей курс, створю новий. Нема курсу, давай над хватить. Дивимось. І нам повезло. І поїхав. А потім кружечка я пройдуся, і все буде нормально. А, блін, не в ту сторону стоп. Ну це жесть. Давай. Йдеться нам самим докроплювати. А цей трактор тут буде на дуже довго. Дій солярки хватить. Оце зараз прохожуся на розворот, йдемо до бази, вивантажуємо звідси все. Це добро, яке залишилось. Ого, тихо. Нечайно не ту кнопочку нажав. Ікса нажав. Почав складувати. Довго все воно, дуже довго. Пирскавку би якусь бомбезну. Хоча добре б вносити пирскавкою, тут аж жахливо. Треба, до речі, глянути так. Розкидачки. Які тут самі топові просто. Да. Що в нас? 17 метрів, 18 швидкість. Нічого собі. А, це добре ви розкидає. Отаке во треба. О! Гляньте, 42 метри ширина. Таким раз-два і все закидав. Рідке добре, воно реально дороге. Так, на тому Т-150 там здається. А, це ж не моя це. Я вже забувся, де що воно? Так, купити такого Т-150, а не помішало.
Ху-ху-ху. Так, да. Він мені зайшов. Він заводиться швидко. Порівняти його з кетезом, що він. Потужний. Що ще вона брикає? Ця брикає. Що в її гарячка? Так, нема курсу. Сканерувати, почати. Нормально все, нормально. А до цього нічого не нормально. Зразу неправильно згенерував курс, і от і маємо. Я зразу собі пройдуся. Тут пройдемось так. А там можна буде продовжити. Да. Мабуть, все відео. І близько не влізуть. Жнива. Продовження, точніше, жнив. Так, щось воно не хоче та не захвачує, що там таке. Да, і на цьому відео буде завершуватися. Я всім дякую за перегляд і всім до побачення.